Їх 113, кворум є, та перед голосуванням слово губернатору. З його вуст про життя цілого регіону. До зими готуємось, від пожеж захищаємось, дітей оздоровлюємо. А велике будівництво у розпалі. Першу чергу об'їзної, запевняє губернатор, завершимо восени. З'їзди з Кайдацького мосту вже почали. З метро процес пішов. На об'їзної точка невозврата пройдена. На з'їздах з Кайдацького моста точка невозврата пройдена. Значит, по метро нам необходимо завести щит, и тогда мы уже, скажем, точно и сроки, и все параметры. Від стратегічно важливих об'єктів до цілої стратегії розвитку регіону. Над нею завзято працювали. Її мета – якісне життя усім та кожному мешканцю Дніпропетровщини. Принаймні, таке обіцяють до 2015 року. Саме до цього часу розрахований документ. Перед його затвердженням – інформація від губернатора та благословення від митрополита. Господь допоможе. Я в це вірю і закликаю щедре Боже благословення на вашу працю. За краще життя та за життя за стратегією 108 обранців області зі 113 зареєстрованих. Серед основного у документі розвиток будівництва та сільського господарства, залучення інвесторів, модернізація базових виробництв, екологічна та техногенна безпека. Цілі сміливі, задачі масштабні, втілення запланованого без сумніву. Це не кабінетний документ, який дуже легко зробити, але потім неможливо виконати. Це чіткий план. Серед важливих рішень бюджетні 3 додаткових мільйони на будівництво та ремонт автодоріг, 25 на відновлення по області очисних споруд, ліквідацію підтоплення і появу полігона твердих побутових відходів. Перший мільйон піде на оформлення цих документацій, оформлення експертиз для формування полігону. Паралельно ми працюємо в направлінні привлечення бізнес-інвестицій для будівництва заводу. І відкритість у маси. Закон про доступ до публічної інформації вже набув чинності, його нормами вже керуються в облраді. Тут обіцяють стати прикладом відкритості та доступності. Створити ідеальну модель на базі обласного совету реагування в рамках требування закону публічного доступу до інформації. Відповідні зміни у регламент роботи облради планують внести протягом місяця. Їх затвердять на найближчій сесії. Серед кадрових змін – у будинку органної та камерної музики новий директор, народна артистка України, співачка Тетяна Бабіч. Колишній керівник закладу Ніна Голікова йде на заслужений відпочинок. Наталя Магда, Віталій Правдюк, деталі.